нас проблема з кришою. Я живу на проспекті Міра, дому 86-й дом. Дому вже 50 років минуло. І не було капітального ремонту. Криша сплит. Нема криші практично, просто бетонні плити, які взяли і покрили єврорубіроїдом полсантиметра слоєм. І от така проблема, що зимою п'ятий етаж плюс 14 градусів, зимою плюс 14 температура в квартирі, і це по всіх всьому п'ятому етажу, плюс 14. А літом зараз в мене 30, в сусідки 30, плюс 38. Тобто немає криші. І ці плити бетони нагріваються, зимою страшенна жара, а літом жара, а зимою холодно. Отака проблема. І ніхто не вирішує. Колись ми в ЖЕК зверталися, і моя сусідка, і ще й криша тече. Сусідка написала в горисполком, прийшло письмо, що покамість нічого ніхто не може зробити. Ну вже там в неї, вже, звісно, щось там поремонтували, не тече. Ну, факт тот, що криша вже 50 років в цьому домі, вже можна було б зробити. Бо тому що далі є дом, мені сказали в ЖЕКу, 80/1. Він за мітехніку, і там кришу роблять. Дом построєний пізніше, а нашому дому, він взагалі на проспекті був другий. Коли я переїхала, був тільки пустирь, не було виставки такої. От. І наш дом на проспекті був тільки другий. Дом. Один коло Вінницького дом, п'ятиэтажка, і цей був другий. Потім вже строїли Вінницький. От. І от така проблема. Такий холод плюс 14 зимою. Вже з теплосіті визивала, вони заміряли. А платила я за январ тільки місяць 1500 за опалення. От. І виходить, що платиш великі гроші за опалення. От. І ще плюс 14, ще грієш, включаєш обогріватель, ще платиш за це, що він тягне світло теж. Я вже й техніку дзвонила, кажу, а що ж робити? От, що робити? Та нічого, просіть, шукайте якогось депутата. Та кому там той депутат прийшов, дитячу площадку тільки зробив і все. Ну, горочки, от це, ще домофон нам зробив. От і все, що він кришу буде робити, воно йому нашу, той йому депутату та криша. Живуть одні пенсіонери, ми кришу зробити просто не в состоянні. У мене сусід кашляв, да й помер. Казав жінці, йди, ну вже хоч куди-небудь, звертайся ти. Вона каже, ти що, куди вже звертатися, як вже зверталися, і ніхто нічого не думає робити. От тільки строять от ці, на все гроші є, от ці дома строять. З панорамними всякими вікнами, все строять, на все гроші є. А люди нікому сьогодні не нужні. Голос громади має звучати не лише на виборах. У новому проєкті телеканалу «Поділля Центр» кожен зможе скористатися правом висловити свою думку, бути почутим і побачити себе в ефірі. Народна трибуна чекає вас щопонеділка з 18 до 20 години на Майдані Незалежності у Хмельницькому.